таке камільфо? От кажуть, ви сьогодні не камільфо. Що це означає? Ну, плохої внішній вид, мабуть. Недобре якось. Або думки якісь недобре. Добре, дякую. Гарного дня. Фу. Що таке комільфо? Комільфо. Комільфо. Знайоме слово, але зараз не скажу вам. Що таке комільфо? Комільфо? Дуже знайоме слово. Це... Я вам підкажу. Сьогодні мені мій оператор вранці каже, Іра, ти сьогодні не комільфо. Як ви думаєте, що він мав на увазі? Мабуть, те, що ви не так, виглядаєте вже не так звичайно, як раніше. Ну, давайте ще поміркуємо, що це ще може бути. Це може бути значення твого стилю або моди, якому ти зазвичай виглядав. І дуже важко сказати. Молодець, дякую. Що таке комільфо? Так же само музикальний інструмент, у дочки такой є. Как бы клавіші і б'ють, как бы барабанними палочками. Мені сьогодні наш оператор вранці сказав, що я не комільфо. Це означає, що я не барабанна паличка? Возможно. Отакої, шановні телеглядачі. Комільфо – це, мабуть, синонім до слова «все добре, прекрасно, на мене все влаштовує». Сьогодні мені мій оператор чарівний Руслан говорить, Ірка, ти сьогодні не комільфо. Що це означає? Що він мав на увазі? Ну, я б не сказав, що ви сьогодні не комільфо, але він, може, мав на увазі те, що ви погано виглядаєте. Чи, може, якось у вас настрій не такий, який має бути? Так, дивіться, якщо ви сказали, що я комільфо, то це я яка сьогодні? То, що ви сьогодні в гарному гуморі, то, що ви гарно виглядаєте, і то, що у вас гарний настрій, власне. Тому ж мій оператор гадає, що я не комільфо, я не гарно виглядаю. Щось я заплутав. То може він помилився? Будемо сподіватися, дякую. Що таке комільфо? Комільфо? Угу. Це щось комільфо, це щось якесь благородне слово комільфо. Що таке комільфо? Комільфо? Блін, що-то знакоме. Все із французького нам прийшло. Чесно говоря, не пам'ятаю, но... Комільфо, комільфо. Ні. Так не пам'ятаю. Комільфо. Від французького комільфо. Як слід, як треба. Наприклад, придбайте собі нову сукню. Тут треба бути комільфо.